Lost in the wreckage, still waiting for a sign. Can you send me a message? Непереважені наречений Андрій, давайте привітаємо його аплодисментами. Гучні аплодисменти королеві сьогоднішнього свята, нашій нареченій Марії у супроводі батька. Вітаємо! Я зразу влюбився. Сказала, що вона їде в Америку, це буквально було через... Ну, ми 2 тижні вже були з нею, вона сказала, що через 2 тижні летить. А знаєш, коли зародилася моя любов до тебе? Тоді, коли я сказала, що лечу в Штати. Пам'ятаєш, що ти відповів? Ти прилетиш, правда? І в цей момент моє серце стукнуло вперше. Це він.